Виставку, присвячену літу, презентували в обласному художньому музеї. В експозиції 27 живописних і графічних полотен із фондового зібрання. Автори – художники-початківці й імениті майстри як з Кіровоградщини, так і з інших регіонів. По хронології це 19-те, звичайно, що початок 21-го століття. Всі вони тут під однією тематикою, це саме розкривають нам палітру блакитного кольору, який дуже є важливим в образотворчому мистецтві, і він викликає саме певні асоціації з небом, літом, морем, річками, поверхнею води. На полотнах гірські пейзажі, морські та річкові краєвиди. Картини виконані у різних техніках і жанрових напрямках – від реалізму до абстракціонізму. Аліна Давиденко з Кропивницького у своїй роботі поєднала кілька технік. Особливо подобається стилізований жіночий образ обличчя з заплющеними очима, яка дійсно мріє про щось своє, недосяжне, можливо, велике, посеред легких білих хмаринок. І ефект роботи, все це на такій спокійній розміреній блакиті створює таку певну легкість, вона нагадує ніби таку пір'їнку. Побачити 50 відтінків блакиті. Охочі мають нагоду до середини серпня. Лілія Кочерга, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.